дня, шановні читачі фіртки. Знову підводимо підсумки тижня, що минув. Він не був багатий на події, оскільки це був великодній тиждень, і люди святкували. І це добре, святкувати потрібно. Але все ж таки щось відбулося. Окрім нашого славного свята Великодня, відбулася одна дуже важлива міжнародна подія, на яку би я хотів наголосити. В виборчих гонках президента Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії остаточно переміг ексцентричний мільярдер Дональд Трамп. Насправді це величезний сюрприз для всіх. Він уже добився лідерства і він уже готується до президентської кампанії, а його опоненти з Демократичної партії ще будуть між собою битися. Це дає величезну перевагу Трампу. Він буде мати дуже багато часу для того, щоб підготуватися до кампанії краще. Крім того, хто такий Трамп? Всі думають, що він людина така, яка говорить. От зовсім недавно, декілька днів назад, я читав інтерв'ю Вуді Аллена, знаменитого кінорежисера, який один раз знімав Трампа в своєму фільмі «Celebrity» в 98-му році. Вуді Аллен є беззаперечним інтелектуальним лідером нашого покоління, та не тільки нашого. І він сказав таке: мені дивно, що пан Трамп таке говорить, тому що я знаю його особисто, я дуже врівноважену і позитивну людину. Тобто цілком можливо, що Дональд Трамп одне говорить на людей, а коли стане президентом, він буде робити зовсім інше. Можливо так, можливо всі ці його заяви про 20 мільйонів мексиканців геть і так далі, це всього лише заяви. Але сам факт, що людина, яка була дуже далека від політики і йде до влади шляхом популізму, стає президентом Америки, якщо він виграє в Хіларі Клінтон, якщо він ще виграє в неї, якщо вона ще виграє свої попередні вибори, то це буде величезна сенсація. Що це буде для України, ми не можемо знати, що це буде для України, тому що там президент не цар і не Бог. Там демократія, там вирішує все суспільство, як до чого ставитися. Це не так, як в нас. І до цього також треба жити. Привидкувати. Далі, що ще було? Ось, дуже приємно здивував наш патріарх Греко-католицької церкви Святослав, який після заяви, що ціни на газ для населення піднімуться майже до 7 тисяч гривень, а церква, як відомо, мала 50% знижку, він сказав, що церква греко-католицька буде з народом, а не буде користуватися пільгами. Цей скрутний для нас час. Це дійсно слова справжнього пастиря, а не якогось попика. Розумієте? І це гідно, те, що патріарх Святослав це зробив. І сподіваюся, що інші лідери християнських конфесій і не лише християнських конфесій послідують його приміру і будуть ближче своїми вірними. Тим більше, що уряд нам готує знову підвищення опалення, підвищення цін на опалення і так далі. Видно, він думає, народу терпіння і кишені є бездомними. Ось, так от далі. Дуже приємно було, що в нашому рідному понеділку, в Франківську, в поливаний понеділок, все відбувалося більш-менш цивілізовано. Було організовано ці всі так звані знамениті вже франківські поливальні бої. Вони були організовані дуже гарно і пройшли без ексцесів. Бо, як нам відомо, минулі роки просто вони відбувалися неконтрольовано і це швидше походило на якісь дикі оргії, а не святкування Великодніх свят. І це приємно, що цим зайнялися і організували це прекрасно. Далі, що ще відбувалося? Ось, наприклад, з українських новин, зразу декілька. Наприклад, заступник Саакашвілі, пан Боровик, Саша Боровик, вирішив піти у відставку в зв'язку з прийняттям нового закону про держслужбу. Ось, він не хоче втрачати свій європейський паспорт, і тому він йде з цієї посади. Ви бачите, що закінчується епоха так званих легіонерів, або варягів, або тих людей, які мали іноземні паспорти, чи були іноземцями, але хотіли допомогти розвитку України. Крім нього, до речі, вже вчора, він, звичайно, наш, хоч і фамілія в нього Москаль, пан Москаль, губернатор Закарпаття, каже, просто, щоб його зняли з голови Закарпатської ОДА. Як бачите, всі оці яскраві люди, вони поволі-поволі відходять. Перед тим зняли пана Туку, так, хотіли йому, дали йому посаду в міністерстві. Ну, розумієте, бути лідером області і десь якась посада в міністерстві – це різні речі, різна відповідальність. Таким чином відбувається якась така, я не кажу, називається зачисткою, вирівнювання кадрів. Перед чим і для чого – час покаже. Далі, що відбулося, скажімо, в нас, місцеві новини. У нас відкрили садочок на Пасічній. От, дитячий садочок, нагадую, дитячий садочок на святкування відбули всі, вся міська влада. Відкриття дитячого садочка подалося як запуск ракети, розумієте? Якщо б відкрили новий потужний завод на декілька тисяч робочих місць, я згоден, можна всій міській владі приїхати. Це просто дитячий садочок. Це просто дитячий садочок. І це відбувалося і показувалося як якась вирішальна і велика подія.
Це, звичайно, як на мене, це не зовсім правильно. Далі, а ще одне велике питання там було. Питання з медсестрою на ринку, виявляється, ще не вирішене. Виявляється, ще одне питання, яке вимагається, може, спеціальних засідань міської ради, щоб вирішити питання, хто буде оплачувати медсестрі роботу на ринку. Ну, рівень зашкалює. Наполеонівські події відбуваються, ну, бачите? Просто супер. Я навіть не знаю, як з чим це порівняти. Що це за успіхи такі? Що ми обговорюємо? Елементарні речі, які не повинні бути новинами, обговорюються. В тому числі засобами мас-медіа. Далі. Ну і нарешті заклали камінь, де будуть будувати міст на Пасічну, який має обійтись, в 200 мільйонів гривень. Я щиро вірю, що він збудується. Але, знаєте, всі ці закладання камнів, вони мають дуже погану таку свою долю. От деколи камінь закладається на будівництво церкви, на будівництво ще чогось, а потім 20-25 років то чекається. Знаєте, замість камня треба було прокласти ще одну ліпшу доріжку якусь. Ось, ще що, от, жахлива новина, скажу. От в Бурштині один чоловік був затриманий, при тому, що він вкрав 4 ящики плитки, виніс їх з церкви. Він, виявляється, робив ремонт в церкві, скориставшись тим, вкрав 4 ящика і продав від цього нас за 400 гривень. Ну, як кажуть, це з циклу побожні люди. Видно, в церкву ходить щотижня. Ось, бачите, крім того, такі речі кажуть в нас в Західній Україні, що файний газда має збудувати капличку, але з вкрадених будматеріалів. Це анекдот, але деколи ці анекдоти, вони є правдою. Крім того, ще одна дуже ганебна новина. Затримано лікаря-хабарника, який вимагав $500, здається, за довідку про народження дитини. Це взагалі якась дикість. Я не розумію, хто згодився платити $500 лікарю за те, що в перший день людям приносять безплатно. Можливо, не все так чисто було, можливо, то якась довідка не така була. Але мені в голові не вкладається, що хтось згодився платити $500 за довідку народження дитини. Ось, ну і в цілому, ще що треба сказати, що, наприклад, в нас вже почалося святкування до річниці нашого міста. Ось, і фестиваль «Карпатський простир» так вже почався, і крім того, святкування Дня міста. Нашому місту виповнюється 354 роки, завтра буде велике святкування, сьогодні вже почалося. І наше місто ніби молоде і водночас старе, і для того, щоб якось поговорити про історію нашого міста, про те, що є місто, для чого це все робиться, я запросив в студію гостя, так? Архітектора-реставратора пана Ігоря Панчишина. Доброго дня, пане Ігорю. Добрий. І я от хотів би з вами поговорити. Я знаю, що ви дуже довгий час ви займалися охороною, так, пам'яток старовини. Що ви, деякі люди кажуть, що ви є та людина, яка серйозно почала займатися охороною нашої культурної історичної спадщини, архітектурою. І я хотів би вас запитати таке, що для вас є наше місто, в першу чергу? Це люди чи будівлі? Ну, я народжений у Франківську, все життя тут жив, і для мене немає питання, що таке Франківськ. Для мене Франківськ – це, ну, моє життя. І в цьому всьому є і те, що я, будучи архітектором-реставратором, повернувся сюди, працював у Львові, в інституті «Укрпроект реставрація». І якби мені повезло працювати і вчитися біля школи реставраційної, яка одна з кращих Європи. Однак прийшов час і виявилося, що ця школа якби не продовжується. А чому? Ну, так склалося, очевидно, обставини в Україні з різними галузями, в тому числі з науковими установами. І, словом, на цьому тлі Франківську не виросла реставраційна школа чи школа, скажімо, людей, які може бути продовження традицій реставраційних. От. Тобто це такі спонтанні, епізодичні спроби різних людей в різні часи братися за оборону. Тобто постійну програму про відновлення нашої історії, нашої спадщини, її не існує. Насправді є програма, так звана, це не програма, це є законодавство українське, mm-hmm. яке створено на базі там міжнародних світових конвенцій, різних норм, правил збереження спадщини, історичного набутку. От. І це законодавство більш-менш корелює з європейським і достатньо пророблене.
є будівельні норми, відповідні норми і постанови там Кабінету міністрів, які регулюють це питання. Це, так би мовити, велика така програма державна на збереження спадщини. З іншого боку, в кожному місті, очевидно, є своя якась ситуація, своя історична тяглість там. І, відповідно, є такий закон про список історичних міст. Місць. Закон України. І Франківськ, тобто, входить, він є історичним містом в законі. Але дивіться, озброєним оком можна бачити, як пам'ятки старовини, старі будинки, вони валяться. Стара ліпка валяться. Ну, це традиція, це якби природня, бо ентропія, таке поступове відчуження, поступове вмирання, воно відбувається зі всіма фізичними речами. Як на вашу думку, я хотів би запитати, от Франківськ, от, наприклад, місто якого немає, на вашу думку, за яким будинком чи пам'ятками архітектури ви найбільше шкодуєте, якого вже немає? Ви як корінний франківчан? Насправді мені більше шкода за структурою планувальною і втратою якби тої концепції, того генетичного коду, який був Франківську в принципі. А є там взагалі структура, що якісь хаотичні? Не можна шкодувати за одним будинком, важко шкодувати, тому що місто – це і організм, і кожен будинок є частина великого організму. Бо я знаєте, за чим шкодую найбільше? За голеньким хлопчиком з песиком, пам'ятаєте? Це старого? Такі елементи, я вам скажу. Це ж такий, як я ще був малий, це пам'ятаю, була гарний пам'ятник. Кожна своя якась такі спогади з дитинства. Але насправді мені, як архітектору-реставратору, суттєвим є те, що втрачається принципове лице міста, принципове якби його ментальне якесь наповнення, якесь смислове сенс і стратегія. Тобто на мені вже за стільки років споглядання і спостереження за містом, я помітив, наскільки воно якби перетворюється в інше. Так буває, в історії так має бути, нічого не може стояти. Тобто, але суспільство нормальне суспільство повинно виробити в собі можливість постійної регенерації чи окремих елементів, чи якогось вмишлення, чи тому що минуле, воно його можна забути, перетворити, але воно потім завжди нагадає. Воно нагадає і дуже болісно, завжди. А якщо знищить повністю? От зараз ми з вами можемо пройтися по місту. Ви бачите ці всі так звані фестивалі, палатки, вони ж не тільки сьогодні стоять. Вони ж франківські перетворюються на такий базар. Це теж частина тканини, життя, яке пульсує по-різному. Ми не знаємо, що зробилося з єврейськими, так би мовити, рибними базарами свого часу на ринку. Які були проблеми у магістрату з різними конфесіями, з різними групами людей. Насправді історія міста багата всякими такими проблемами. То якщо мене стосується архітектура, так би мовити, матеріальна спадщина, то мені болить кожен обдертий фасад, кожен обвалений якийсь будинок, кожен запущений підвали, фундаменти там, і так далі, так далі. І особливо шкода, коли ну, так би мовити, очільники міста щоразу нові, коли вони в першу чергу не ставлять це як першочергове завдання. Продовження спадковості. Тобто, якщо ми говоримо про спадщину, то це те, що нам прийшло, і ми не можемо цим скористатися і розтримати. От відносно спадковості. Ми повинні передати можна вас щось запитати? Спадковості. От, наприклад, наше місто називається Івано-Франківськ. Колись воно називалося Станіслав. Ви за Станіслав чи за Івано-Франківськ? Ну, я народився в Станіславі. І мене завжди Станіслав. Я говорю... родився в Франківську, але я за Станіслава також. Ну, я розумію, що свого часу це може було і потрібно, якимось чином це. Не але я особисто за Станіслава. Ну, це може бути. На Заході неможливо мити Івано-Франківщину написати в анкеті. Там ще є проблема чисто лінгвістична. А як ви, от дивіться, ви кажете спадкоємність. Яка може бути спадкоємність цих людей? В нас немає пам'ятника засновнику цього міста. Ну, ви так, вважаєте, він потрібен? Очевидно. Звичайно. В будь-якому випадку. Незалежно, як ми до нього чи там. Ви до... підтримуєте ці комуняцькі легенди про те, що там польські карателі, там убивці, негодно били. Це ж ви думали, ви розумієте, це ж придумали комуняки навмисно для того, щоб оправдати свій власний режим. Ну, це ж були все просто люди. Хто би не приходив сюди, яка б імперія не приходила, чи загарбник, він завжди буде говорити про себе. Відповідно, таке говорили і про УПА, ну, таке говорили про бандерівців, про бандеру, і говорять, і будуть говорити. Якщо ми говоримо про спадщину, то її треба дуже делікатно, глибоко, науково вивчати. Не можна. Порятунок чи збереження спадщини є не просто зализування і ран там, чи косметичні якісь речі. Це є глибинний перекрій
пізнання, і історично-архівне, якісь там, і археологічне, і ментальне, і в міжнародних якихось паралелях. Тобто це може бути наукова, глибока розвідка у всіх моментах, так, щоб не можна було щоразу на новому етапі вигадувати нові міфи і пріоритети. А яка ваша улюблена пам'ятка архітектури є в місті? Яка? Ну, мені, наприклад, дуже цінний цвинтар, який зник, меморіальний. Мені цінні, мені дуже цінні, ну, цей комплекс центральної частини разом з броварнею, фарм, костелом, катедрою, ратушою, вірменським костьолом. Власне, як комплекс і тканина, яка є суттєва, яка до нас прийшла практично з 17 століття. Тобто, як організм і ансамбль, воно цінне. Те, що його, ми свого часу зробили реставрацію кварталу на Галицькій, 929, це був показовий такий спосіб регенерації, і це довго робилося, але це можна. Мене, наприклад, особисто обурює, що в будинку, нехай буде його відновили, в будинку свого пивзаводу, працює якийсь Бюргер Кінг, чи як він там називається, чи Супер Бюргер. Ну, це... Вас це не обурює? Обурює, дуже неприємно. Замість музею, пива чи чогось, я не знаю, чого не буде. Значить, суть така, що насправді великі ці пам'ятки є національного значення. По законодавству за ними пильнує і контролює фактично напряму Міністерство культури. Це так є. Є певні представники обласні, які уповноважені за цим дивитися, мають певні повноваження. Відповідно, є достатньо, тобто охорона спадщини – це в першу чергу збереження, це пильнування виконання законів. В першу чергу, законів. Ну от сказали, наприклад, що цей фестиваль, який зараз буде, буде безалкогольний. Що не пройшовся, там три чи чотири ряди продають медовуху. Значить, вже порушення закону. Напевно, так і всюди, бо дають дозвіл на одне. Я би не порівнював закони комунальні чи закони побутові з законами такими первинними, глобальними, конституцією, законами про там, кодексами права, кодексами охорони культурної спадщини. Це ті речі базові, а поточні, вони не на одному рівні. А що б ви могли в цей день побажати франківчанам, Станіславчикам? Ну, по-перше, щоб вони всі станіславчики попильнували, ну, постаралися оглянутися, як, в якому місці вони живуть, і постаралися зрозуміти, що це їхнє місто, полюбити його по-справжньому, а не навчитись використовувати його. І по-друге, правильно поставити питання до влади, і моніторити її у виконанні цих питань. Скажіть, я вже на кінець я всім задаю таке питання зимою. У нас все буде добре чи ні? Можу сказати ще одну річ щодо охорони спадщини. Зараз є така тенденція, от архітектуру департаменту об'єднали разом з охороною спадщини. Це є дуже бомба. Сповільної дії, тому що тут є конфлікт інтересів. Це відомо, що архітектура і охорона спадщини – це є дві конфліктуючі фактично галузі. Тобто в певному консенсусі створюється гарний, ну, прецедент для охорони, для збереження. От тут закладена найбільша проблема, яка є зараз. Але буде все добре на щі? Ну, так чи ні? Як казав Швейко, ще так не було, щоб якось не було. Добре, я дуже дякую вам за розмову, що ви прийшли до нас в студію і бажаю всього найкращого з Днем міста. Дай Боже вам і святом. А ось, а на кінець хочу про хорошу новину. Хорошу новину, крім Великодня. В Тисменецькому районі посвятили світлофор. Це хороша новина. Нарешті просвітництво приходить в маси. Після ліфтів світлофори наступні будуть виходки. Я вже не знаю, що ще будете світити. Але світлофор є і добре. Корова буде знати, де приходити дорога. Святом вас, свято міста, дорогі франківці. Всього найкращого, до побачення.